Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я, ведучий Дмитро Василець. І сьогодні у нас в гостях дуже цікавий гість. Це Сергій Шабовта, міжнародний експерт з питань безпеки. Вітаю вас. Я вас вітаю. І от перше питання дуже цікаве. Я думаю, що не багатьох, але воно від цього не більш цікаве. Це от був вибух у Бейруті, у порту, і ми бачили, що дуже руйнівні наслідки цього вибуху, і це спричинило до того, що в Ліван потрібна допомога Лівану, і таким чином Франція зголосилася надати допомогу, але виставила ряд вимог щодо того, щоб і війська міжнародної коаліції були на території Лівану, і щоб Хезболу таким чином відсунути від політичних процесів в Лівані. Як ви можете це прокоментувати? Чому Франція поставила такі жорсткі вимоги, саме політичні, користуючись фактично горем, яке відбулося? Ну, мені здається, що насправді така реакція нібито цивілізованого світу, вона достатньо очікувана. Скажімо, з одного боку, ну, це не наслідки якихось військових дій, а це в першу чергу, все ж таки, мені здається, настільки безпорадні дії керівництва, в першу чергу, адміністрації самого порту, достатньо довгий час, практично вибухова речовина в неймовірній кількості, да, в тих температурних умовах, які там були, зберігалась. І тому вибух і детонація, як наслідок там необережного походження з вогнем під час там зварювальних робіт, ну, скажімо, з точки зору технологій там надзвичайних ситуацій і техногенних катастроф, це от одна із причин різноманітних вибухів подій на всій земній кулі. А от питання в тому, що такі тяжкі наслідки і благання, скажімо, самого Бейруту офіційно до того, щоб спільнота допомагала, тут одразу ми побачили ставлення до Близького Сходу, в частності до Лівану, як до держави, якій можна негайно в свій спосіб і в своїх політичних інтересах викручувати руки. Ліван, він завжди був таким, такою державою, яка з одного боку Сирія, а з іншого боку трохи інший світ і інша якість арабського світу. І це от був такий собі постійний протектор, ну, якому достатньо складно, скажімо, було вибудовувати свою якусь там абсолютно незалежну лінію. Я, до речі, пам'ятаю роки радянської влади. І навіть, наприклад, на тлі там от абсолютно таких потужних і рівних стосунків з Сирією, з Ліваном це завжди були якісь коливання. Ну, от така особливість. Я її пам'ятаю з періоду от 78-80 років. Мені доводилось там бувати по службових справах особисто. Тому я думаю, що взагалі намагання використовувати любу нишпоринку в блоці держав Близького Сходу на свою користь, навіть от в такій трагічній ситуації, це притаманно прагматичному світу і Західної Європи в тому числі. А тому от в мене якихось там якогось здивування, там непорозуміння абсолютно немає з цього приводу. Ну, ти так розумію, тлічий конфлікт Хізболи з європейськими країнами, він фактично проявився таким чином. Звичайно, звичайно. І ми ж маємо розуміти, що Хізбола, по оцінках всіх аналітиків антитерористичних організацій, держав Західної Європи, це абсолютно реальна загроза. І ми ж бачили її реальні прояви в неймовірній кількості терактів, заяв, там, намагань ще щось зробити. Ну, тому, а чому би не використати? Це типово для сьогоднішнього часу. З одного боку, аналізуючи ті терористичні загрози, які потенційно існують по відношенню до Західної Європи, я розумію безвихідь держав, бо вони знають, де базові витоки самої сили, де вона ховається, де вона є. Тому
От абсолютно розуміє такі дії Франції, про що от ми зараз говорили. Ну, якщо проаналізувати щодо України, щодо ситуації, якось провести паралель, все ж таки ми бачимо, в принципі, такий самий підхід. Якщо Україна слабка, її використовують, її шантажують, її нав'язують умови, на котрі вона вимушена погоджуватися. Але ми бачимо, що в Лівані там є сила Хезболла, яка цьому може протистояти, там це не вийшло. А от у нас в Україні, якщо нам якісь рекомендації приходять, ми вимушені це робити. Нещодавно було, що щодо закону про захист саме українського бізнесу, українських підприємств, щоб держава закуповувала саме спочатку в українських підприємствах продукцію, а вже потім, якщо ціна більш там 40%, не менше у закордону, то тоді вже можна купувати закордонне. І ми бачимо, що миттєва реакція була з Євросоюзу, ми вам перекриємо фінансування, і ви цього не зробите. І от якщо просто аналізувати ситуацію там, шантаж, і тут у нас в Україні теж шантаж. Чи погоджуєтеся ви, що в принципі підхід західного світу, що у Лівані, що в Україні, він ідентичний? Ну, він, я би сказав більше, що цей підхід, він зовні нібито схожий, але ж моделі трошки інші. Я, до речі, сказав би, що ми от маємо дякувати Богу, одна із таких стійких тенденцій сьогоднішнього дня України – це непомірна, просто неймовірна радикалізація. Про це вже навіть на сьогоднішній день і ПАРЄ говорить, відверто плануючи свою спеціальну місію з цього питання. Але нам треба зрозуміти, що ми маємо дякувати Богу, що у нас немає такої організації Хезболла, яка практично в деяких ситуаціях вона перевищує ресурси і вплив там на багато питань по відношенню до державних органів. У нас є олігархи, вони, чи вам не подобається? Ну, в них є олігархи, свої армії. Олігархи, вони все ж таки трохи інші речі вирішують, тому що вони в першу чергу працюють на себе, і в них немає, скажімо, радикальних інструментів, які є інструментом діючої влади, слабкої, але який, здається, як, до речі, і Петру Порошенку це здавалось, що саме радикалізм буде одним із потужних інструментів разом з ветеранами АТО, який утримує його при владі при будь-якому розкладі. Ну, бачите, він дуже помилився і абсолютно шумно програв свої президентські вибори. Або те, що стосується принципового ставлення. Ну, дивіться, Україну спочатку зробили слабкою. І абсолютно цілеспрямовано, скажімо, і це пов'язано, мабуть, все ж таки з геополітичним протистоянням з Росією. Оскільки ми от є тою прокладкою між Європою і Росією, яку, послабивши і вимагаючи, викручуючи в будь-який спосіб руки і ноги одночасно, можна зробити настільки слабкою, а з іншого боку, настільки посилити вплив любого заокеанського бачення на зовнішню діяльність України. Ми зараз це і бачимо. Тобто, відповідь моя така, що якщо апелювати от до такої безкордонності просто впливів державу, на державу, то, звичайно, ситуація схожа сьогодні в ставленні до Лівана, до України. Але я думаю, що от навіть Ліван, він не є от в такому центрі геополітичного конфлікту, в якому опинилась Україна. І якщо Порошенко, ну, відносно стійкий сам по своїй харизмі, і він все ж таки максимально використовував свою владу при президентстві для того, щоб неймовірно підняти свій особистий статок, то те, що стосується сьогоднішнього керівництва, ну, воно відверто слабке, воно практично, навіть, мені здається, не намагалось десь якусь свою особисту відміну від зовнішніх указівок ситуації по якимось питанням хоча б навіть там висказувати або намагати шукати. І тому от така залежність. Але саме страшне, що вирішуючи геополітичні завдання, які стосуються в першу чергу в подразненні російського кордону і підігріванні такого стійкого конфлікту, а з іншого боку, ми ж бачимо страшні економічні наслідки.
Ну, те, що відбувається з економікою України, ну, знаєте, ми от сьогодні це, мабуть, всі цей штамп використовують, говорячи про якесь дно там умовне, скажімо так. Дна там нема, там неймовірна прірва. І всі ті балачки, всі ті обіцянки про якесь там щасливе майбутнє, вони вже не справляються, ну, навіть на здоровий глузд, тому що такий рівень руйнації, такі стійкі і потенціальні проблеми, в першу чергу, там, хоча б в якомусь там поверненні промислового виробництва, про стан там агрокомплексу, це проблема. А от є таке твердження, що у нас в Україні йде війна з Росією. І дуже багато політиків, експертів різноманітних спекулюють на цьому і дуже часто про це розказують. Але всі ми бачимо, що таке війна на прикладі, наприклад, Сирії. То там дійсно можна сказати, що Російська Федерація воює, тому що там балістичні ракети з підводних човнів, з авіаносців, з військових баз, військова авіація. І ми бачимо результати цієї війни. Якщо брати у нас в Україні і порівнювати в Сирії, як Росія воює, і чи воює вона в Україні, вона, можна сказати, взагалі не воює. Якщо проаналізувати це і от ситуацію, що Росія воює, перекласти на Україну, давайте просто подумаємо, яким чином розвивалися б події і як саме Росія почала б воювати на Україні, якщо б вона дійсно воювала на Україні. Ну, з чого все би почалось і яким чином була картина? Дмитрий, ну, по-перше, я офіцер з вищою військовою освітою. У мене за плечима академія. І я розумію, що таке не тільки тактика, а й стратегія. І хоча база моя служба, вона відносилась до військово-морського флоту, ну, такі події, як в тому числі на Сході, я абсолютно чітко для себе аналізую. І є таке розуміння, що все, що, до речі, з точки зору військового протистояння відбувається на Сході, то це багаторічна імітація. Лише на самому першому етапі, коли це і було, і потрібно Порошенко, його оточенню, там от нібито була така жвава фаза, навіть, скажімо, і достатньо відчутні болючі людські загибелі в неймовірно, ну, високій кількості. А зараз, останні роки, це практично, це колись був такий період в ізраїльсько-єгипетському протистоянні, коли от були безмежні там окопи, от вони там перекрикувалися один з одним, спілкувалися, ну, таких активних дій і дуже довгі часи не було. Зараз оця страшна імітація, причому імітація, яка будується заради, з одного боку, такої іміджової побудови України, яка там неймовірно страждає, от, і постійно, значить, їй потрібно цю схему поповні використав саме Порошенко. І тому йому було і вигідно підігрівати сам конфлікт, апелювати до того. Але військові ж аналізують інші. А кількість бойових загибелі, інтенсивність цих дій, ну, вона мізерна насправді. І от ті там якісь ротації, все. Зато в обмін ми вже отримали неймовірну кількість. Я навіть зараз точно не знаю, вже десь, мабуть, 1500 вже учасників бойових дій, яких заздалегідь держава вже взяла на свої плечі в плані там і пільг певних, там і годувати, і щось з ними робити, і так далі. Це вже на сьогоднішній день непосильна ноша. А якщо це співміряти з тим, що там було? А тепер відповідь. Ну, давайте чесно казати, я розумію, хоча б приблизно, наскільки неймовірно великий по відношенню до можливості українських збройних сил військовий потенціал Росії. Якби вона поставила задачу на повномасштабні військові дії, ну, от мені соромно визнати, і можна багато, знаєте, патріотичних закликів, значить, викрикувати, але от оцінювати наслідки таких дій, вони вимірювалися би днями буквально. Ну, от насправді Збройних сил України їх немає. Це великий міф. І та велика громада
армада, яка досталась нам внаслідок Радянського Союзу, вона в більшості була такою, знаєте, от залишились там військові частини, якась техніка, яка потихеньку виходила з ладу або розворовувалася, як ми знаємо, на сьогоднішній день, і вже навіть не, там, в більшості не підлягає ремонту, а десь вона просто розкрадалась на металолом. І до Африки, чи до Грузії. І проблема України в тому, що за всі роки, я, до речі, не багато разів про це казав, у нас не було жодної потужної людини в кріслі міністра оборони. Людина, яка би посміла стати перед Верховною Радою, перед президентом і сказати: пане президент, у нас немає ні грошей, ні можливості фінансово утримати все, що нам досталось від Радянського Союзу. Я от сьогодні читаю з здриганням просто, ну, мені і смішно, і боляче одночасно, про тих людей, які кажуть, що нам треба було зберегти там балістичні нашу зброю, там, тобто стратегічні наші ракети, там все. Це говорять люди, які навіть не уявляють собі, по-перше, з одного боку, нам би ніколи оточення не дозволило, хоча б виходячи з цього, бо вони бачили реальний потенціал України, економічний потенціал. Утримання ядерного щита, воно потребує неймовірні затрати з боку любої держави, яка об'являє себе ядерною. І утримування цього, в тому числі і здатність за рахунок якісної внутрішньої політики, здатність за рахунок зусиль Збройних сил і правоохоронної системи протидіяти будь-якій терористичній діяльності, яка була б спланована і направлена саме на захоплення такої зброї, ну, Україна не була до цього готова. Да я вам більш того хочу сказати. От я військовий моряк, я дивуюсь тим бездарним там командуючим військово-морськими силами, які один одного там змінюють. Це люди без освіти, без досвіду. Вони ніде толком і не служили на якихось там дрібних кораблях. Ну і ті виступи, які вони там викидають, це безглуздя, це десь із палати номер 6, такі класичні приклади. Але питання в тому, що навіть коли у нас був Крим, ми тримали неймовірну купу заліза, що в Севастополі, що в Донузлаві. Що там в Балаклаві, ні, при розподілі там у нас в Балаклаві вже і не було, але ми навіть то залізо не могли визнати тим, що ми не здатні. Тобто питання реформування з точки зору якості, зміни структури, що Збройних сил, що там по виду вже, я про військово-морські сили, воно стояло на часі і 20 років назад. Але з цього ніхто не піднімав. І вдруг, значить, у нас з'явилася ілюзія виконання там пана Порошенка, що у нас могутня армія. Ну, коли він договорився до того, що ми ледь вже не перша армія в Європі, як мінімум, я дивувався. Тут мені завжди було цікаво, в тому анекдоті, чи він то щось покурив, чи ще щось з собою зробив, перед тим, як такі заяви робити. Ми держава, яка на певному рівні втратила здатність об'єктивно взагалі дивитись на те, що у нас є. То тільки при такому підході можна робити якісь висновки і казати, оце ми можемо, цього не можемо. Ми от, знаєте, дякуючи цьому, особисто те, що стосується військового блоку наших можливостей, ми в таку державу фейк превратилися, ну, яка розповідає про все, про себе все, що завгодно, а в реаліях не здатна зробити навіть там сотої частини з того, що декларується. А от якщо от аналізувати чисто практично, от коли буде зрозуміло, що Росія дійсно з кимось воює? Коли прилітять балістичні ракети «Іскандер» чи коли прилетить армійська авіація? Слухайте, ну, мені взагалі здається, що, ну, не може бути так, щоб ми там по кількості випущених ракет або там піднятої авіації стратегічної визначали, бо що це війна. По-перше, люба війна – це є продовження політики. І такого надпотужного конфлікту обох сторон, коли вже іншого вирішення цього конфлікту, крім використання військової сили, то у нас навіть близько того немає. Да, ви розумієте, що одне питання з одного боку тут розповідати, значить, народжувати нові маси націоналістів, які там розповідають, що ти там, значить, і сепари, хто там завгодно. А з іншого боку, реально розуміти, ну, що це викрики хлопці, які десь там по вбитому селу ходять, там, значить, де клуб вже давно розвалений. І він далі ні на що не може вплинути, то може кричати, що завгідно. Але якщо брати з точки зору міжнародних оцінок, з точки зору тих потенціалів, де, ну, є так прості ж показники, як ВВП там, значить, і так далі. Ну, ми ж от дві різних держави настільки розтягнутих один від одного. І тому очікувати, що і Росія з нами в такий спосіб почне вирішувати питання.
Да навіщо? Є маса інших інструментів впливу, в тому числі. Ми ж бачимо цю ситуацію. Ну, казати про Україну, ну, ми чули одного міністра оборони, який був там довгий час, який обіцяв там через пару місяців вже військову пораду в Севастополі. Тобто, от глузд і реалії, вони у нас інколи настільки віддалені один від одного. І мені жаль, тому що ми насправді давно перетворилися в державу, над якою сміються. Я чимало спілкуюся і кулуарно, і в тому числі з військовими аташе. Вслух ніколи цього ніхто не говорить, бо це навіть сама дипломатія, скажімо, присутності. Але ви ж розумієте, по якихось там фразах, емоційних подухах, там, або щось, ми розуміємо один одного, про що нам хочеться сказати. А я вже не кажу про те, що якщо там виїжджаєш десь в Західну Європу, те, що там ти чуєш в кулуарах, до України давно немає поважного ставлення по всіх фронтах. А якщо проаналізувати саме технічну складову української армії, ну там протиповітряна оборона, авіація, там балістичні ракети, таке інше. У нас, я так розумію, якщо порівнювати саме технічна складова відсутня і забезпечення цієї технічної складової, тобто, по суті, ВПК, чи в нас все ж таки щось залишилося і те, що нам не вистачає, нам союзники з Європи, де з Америки присилають. Яка там ситуація? У нас з технічною складовою. Слухайте, ну, треба зрозуміти, що взагалі військова справа на сьогоднішній день, і взагалі вона вже це, скажімо, тренд, який існує протягом багатьох десятиліть, коли взагалі стратегічні задачі, як і тактичні, вони підготовлюються і виконуються тільки у взаємодії дуже багаторонних, різнородних сил і засобів. У нас немає цього, структурно немає. Да, десь щось залишилось, десь там з усиллями порядних командирів, десь, але це дуже локальні такі точки. Ну, от, знаєте, для мене просте питання. Я пам'ятаю, от, як багато разів я чую, що ти колишній підводник. Я, до речі, очолюю Всеукраїнську асоціацію ветеранів-підводників. Ми вчора дуже так от схвильовано відмічали і поминали своїх друзів, бо вчора було 20 років загибелі атомного підводного човна «Курск». І от коли, знаєте, один із подражнюючих, от як наше Запоріжжя, там, от був у нас такий підводний човн, ну, який ми так і на воду толком не поставили. Але я всім пояснюю, ви маєте зрозуміти, що один підводний човен, от це нібито його і немає, він тактично сам по собі один нічого не може виконувати. Тому що навіть призначення – це дизельний підводний човен. Його використання тактичне можливо тільки в завісі, тобто це має бути група якась. Вона тоді чогось варта. Використання в Чорному морі – це взагалі підводних сил, воно неймовірно складне, бо воно слухається вухами, там, значить, і на сьогоднішній день, скажімо, сучасні гідроакустичні станції, їх можливості, вони значно перевищують, скажімо, можливості бути скритними підводних човнів старих поколінь. Тобто, який сенс? А те, що нам сьогодні згодовують нібито під видом допомоги, от мені дуже легко апелювати до флоту, тому що я постійно це бачу. Ну, нам застарілу техніку, техніку, яка має вік там по 30 років. От я всім задаю просте питання. Ви з таким задоволенням там, значить, розповідали, що от там особисто Петро Олексійович там ледь, значить, прапор не цілував, там ставши на коліна, коли приймали там, значить, і от ті човни оглядали там. Які, ну, це такі класичні берегова патрульна, Coast Guard. Але вони функціонально, по-перше, обмежені. А з другого боку, я всім задаю питання, слухайте, чому ви взагалі радуєтесь флотським одиницям Сполучених Штатів Америки? Там є одна маленька дуже проблема, бо всі різьби, вони різні. От у них вони дюймові, а у нас метрична система. Угу. Тобто ми жодного ремонту нічого не зможемо робити. Тобто ми мало того, що ми за кошт, нам вже і не дарують. Ладно, я зрозумів, бо нам подарували би. А ми це все за кошт беремо. І, ну, наче то транспорт да, це за наш кошт, да, кошт, да, а судно без кошту. Але любий ремонт, він буде що тягнути за собою? Всю комплектацію, всю звідти. І це, от, знаєте, це ж такий секрет. Це точно так же, як люба зброя американська, вона передбачає, чий боєприпас тільки звідти.
А свій оборонно-промисловий комплекс, ну, практично, той «Укроборонпром», він згублений Свердловичуками і всім навколо. Зараз ми бачимо, що і ДБР навіть і займатися не хоче. Він не бачив зловживань, там, наприклад, на Лінкузні, на якій Петро Олексійович набагато. Намагається, там ми бачимо зусилля Портнова, який там, значить, воює. Але ми бачимо такий супротив самої системи правоохорони, яка все одно не хоче бачити. Тому от у всі ті нібито військові програми, допомоги технічної і так далі, я до них неймовірно скептично ставлюсь, тому що нам скидають практично застарілий брухт. Ну, в якійсь можливості він буде визначати, що у нас щось є. Але з іншого боку, ми не можемо казати про технічні нашу готовність до Збройних сил, якщо ми не будемо апелювати до кадрового складу. Там же неймовірні проблеми. Ну, я пам'ятаю, як шумно знімали там того Анатолія Матіоса. І мабуть, його там в роботі були якісь зауваження, все. Але з іншого боку, він був першим із прокурорів, добавив, він саме військовий був прокурор, який почав якусь правду казати про ті неймовірні соціально-психологічні проблеми, які стійко тримаються у Збройних силах, відсутність перспективи росту, неймовірне кумовство при формуванні там кадрового, значить, руху і так далі. Воно сформувало неймовірну купу серед офіцерського складу, людей, які знаходяться в депресії. Воно або дуже швидко шукають шляхи, навіть отримавши освіту, як піти з армії, а її не дуже відпускають, наприклад, через цей розтягнутий на роки військовий конфлікт і все таке інше. У нас же дуже мало, і хіба за кадрами, Матіос про це відкрито заговорив, про те, що неймовірне піятство, порушення статутних відносин між офіцерами. І це фактично не бойові втрати. Да, це не бойові втрати. Ну, питання навіть не... Ви розумієте, Збройні сили любої держави, вони в першу чергу мають базуватися в тому числі на неймовірній морально-психологічній здатності, готовності. Тому що військова справа без ідеології, без морально-психологічної, без психологічної підготовки, вона не буває. А офіцер, який живе з постійними думами про те, що зарплати немає, вона неймовірно маленька. Про сім'ю не мрій, або якщо вона в тебе є, то не мрій про те, що в тебе колись хоч буде квартира і так далі. Оскільки у нас неймовірна кількість безквартирних офіцерів ще там з далеких часів. І от вся ця сукупність, вона давно вже перетворила армію на достатньо такий, знаєте, розбалансований механізм. Немає такої потужної злаженості. А без цього не буває потужних Збройних сил. А от ще таке питання, от як ви оцінюєте безпекову складову нашої держави? І от інформаційну, там, технічну, економічну, от, в цьому напрямку. Як от можна проаналізувати, дійсно, на якому зараз рівні у нас безпекова складова в Україні? Слухайте, а як її можна оцінювати, якщо у нас давно посади в більшості випадків тих людей, які мають впливати і забезпечувати от цю безпекову складову, в тому числі в інформаційному просторі. Ну, це і питання розвідки, контррозвідки, це питання Служби безпеки України. А всі посади займаються за ознакою тільки кланових прив'язок і якихось особистих знайомств. Ну, то що тут казати? Я дивлюся, як той пакет, значить, керівників нашої розвідки змінюється. Ну, Баканов, коли я сам собі задаюсь питанням, а яка саме, так сказати, ну, видатна його фахова ознака, завдяки якій він став головою, то крім того, що він неймовірний друг дитинства і людина близька до пана Зеленського, ну, немає зовсім нічого. Ну, у нас міністр інфраструктури, який посаджений там руками Авакова, то він уяви не має про цю інфраструктуру. Він щасливий там гуманітарій, закінчивши там Національний університет. Але відсід, значить, 30 років, він вже там на посаді сидить, робить. А це безпека держави, Міністерства інфраструктури. У нас те ж саме стосується нашої розвідки, контррозвідки. Тому що генеральські погони, їх треба багатьом встигнути дати там і так далі. Тому я скажу, що
Ми єдине, на що от спромоглися, це десь влазити в якісь там сумнівні, брудні ситуації. Ну, давайте чесно казати, показником нашої інформаційної безпеки є скандали, які випливають із там, значить, матеріалів Оніщенка, там, плівок Деркача, там, зйому інформації в кабінетах Баканова, труби там, і масу інших прикладів. Міністром. Да. Тобто це свідчення того, що системної роботи певної кількості структур, які мали б тими питаннями перейматися, її практично нема. І з іншого боку, ми завжди десь вилазимо корявим способом, тому що, ну от дивіться, здавалось би, дайте оцінку того, що там Деркач, значить, видав вам. А от ці зараз нашого поважного господі грузинського нашого Саакашвілі? Ні, не Саакашвілі, а соратника колишнього. Да. Зрозуміло. Да. І все це залишається без жодної, скажімо, реакції. Ну я не ладно, я не апелюю до реакції пана Зеленського. Він можливо це просто намагається, щоб відкрили кримінальну справу, просить, ходить, я так розумію, до прокуратури. Ну, і все нічого це немає. От, ви розумієте, оце показники. Але з іншого боку, дивіться, вибори в Білорусі, да, зараз. Де засвітилась наша служба безпеки, яким чином вона вже десь там її прив'язували і достатньо стійко там до питань. І особисто Лукашенко про це підтвердив, що ми отримали попередню інформацію з приводу того, що от нібито там буде, от ми це зробили, ми це зафіксували. Починаєш розбиратися, я кажу, слухайте, прості відповіді. Ну, яким чином ви хотіли з ЧВК, там, з колишніх там, співпрацівників, зробити диверсійну групу, яка прибула в складі групи і ледь не на колоною подво, значить, пішла спочатку в готель, після того також організовано, всі разом, значить, перебралися в інше місце. Слухайте, в диверсійній діяльності не буває такої тактики. І якби там дійсно стояли якісь хоча б диверсійні задачі, то там цього не було б і чутно навіть. От розумієте, от така свалка, з одного боку, не вирішення наших внутрішніх проблем, жахливих проблем, які, чесно кажучи, сформували такі загрози всередині держави, не за рахунок якихось зовнішніх факторів, а з іншого боку, це ж все фіксується в світі. Ми брудно виглядаємо, ми виглядаємо на рівні наших спецслужб держави брудною, на жаль. А от ще інше тоді питання. Чому останнє перемир'я, яке на Донбасі об'явили, воно саме успішніше чи як? Тобто дійсно кількість обстрілів суттєво зменшилася, немає загиблих фактично. Чому саме от після стільки років яких результатів не було, а зараз ми бачимо хоч якийсь прогрес в цьому напрямку? Чим це перемир'я відрізняється від інших перемир, яких було вже там дуже багато? Слухайте, ну я розумію, що все ж таки навіть проти волі України там, ну, по-перше, більшість експертів була достатньо монолітна в тому плані, аналізуючи, от чому взагалі так швидко виникло це питання. Значить, повне припинення вогню. Я чимало бачив таких агресивних коментарів. Воно, до речі, так і є, що це от не так. От, знаєте, ми взагалі цікава держава. Да? От рік можуть не стріляти, а все одно цей рік повністю буде хтось кричати, що це от не так. Це от, щось тут не так. От воно завтра має відбутися. От це прагнення невеликої кубки людей, але абсолютно радикально і націоналістично налаштованих на те, щоб війна продовжилась. От їм дуже пасує варіант, от знаєте, отої сторічної війни, яка є в історії Західної Європи. Да? От нехай так буде. Але це абсурд. І, скажімо, з іншого боку, Зеленському зараз це необхідно, і він прийняв тому ті рішення, бо ж ось місцеві вибори. Нема нічого, щоб впливало на позитив рейтингу. Може, це якось там підіграє. Ми бачимо тут же заяви ходом Єрмака про те, що буде неймовірний обмін 100 на 100, який в першу чергу буде стосуватись там неймовірно загноблених там кримських татар. З приводу цього у мене теж є чимало питань. Але, тобто, українській державі зараз немає такої відчутної, зараз перерва в роботі парламенту. То немає можливості парламенту впливати, де ми розуміємо, що монобільшість нас в всякому випадку підтримувала. Бо ну, радикали є радикали.
можливо, і там формуються якісь домовленості. А з іншого боку, ну, точно так же вплив ЛНР-ДНР. Ми зараз бачимо дуже жваву дискусію поза, скажімо, лаштунками самого конфлікту, який стосується от, про прийняти Україну рішення про унеможливлення там участі навіть на контрольованих територіях про людей, що проживають в Донецьку, Луганську, в місцевих виборах на ну, уровні там облради. Да. Я так розумію, воно, це... знаєте, воно нічого не окремо, воно все от в таку кучу пов'язане. Ми ж розуміємо, що з іншого боку потрібна і тій, і іншій стороні демонстрація того, що все ж таки мінські домовленості мають якісь механізми, які можуть реально реалізовуватись і давати хоч якийсь результат. Але з іншого боку, неймовірно довго ця ситуація, я не впевнений, що вона може триматися, бо якщо вона не буде отримувати подальшу політичну підґрунтя, в першу чергу в певних кроках і рішеннях всередині України, ця ситуація може знову зірватися. А можливо, просто от у нас таке стільки примиря, тому що є певна заборона навіть на накази цього приводу, що у сіру зону не ходять ДРГ з різних сторін, ні з тої сторони, ні з нашої. І таким чином ми бачимо, що дійсно інтенсивність бойових дій там дуже суттєво знизилася. Можливо, це є первопричиною, тому що дійсно стали менше стріляти? Ні, це вже наслідки прийнятих рішень. Треба зрозуміти, що ми вперше побачили, що Україна не просто заявила, а вона зробила такі кроки, що унеможливило практично використання там зброї вогнепальної, там сам організація контролю там на лінії протистояння, вона неймовірно була зафіксована. І, значить, в тому числі і до дії там диверсійно-розвідувальних груп, звичайно. Ну, але це наслідки прийнятих організаційних рішень. Пролунало принципове рішення, яке на сьогоднішній день воно практично вигідно і тій, і іншій стороні. Воно не вигідно тільки тим, хто прагне до війни. Ну, ми розуміємо і того, хто рветься сьогодні до реваншу, і політичної сили, яка за тим стоїть. Але, з іншого боку, є і позиція Європи, скажімо так. І так не може до безкінця бути, що ми домовляємось на рівні там, офіційних протокольних зустрічей там, про щось. Після того все це руйнується. Ви бачите, зараз пошуки пішли, які Кучма там дверима хлопнув, пішов з посади там, керівника трьохсторонньої контактної групи. Ну, ми зараз вислухаємо дуже цікаві мрії, як по мені, значить, Леонід Макарович Кравчука. Але з іншого боку, можливо, людина з таким досвідом там, значить, і значно витримніше вкидає якісь нові бачення. Ну, хоча б він заставляє когось ще думати, що ну, можуть бути інші підходи абсолютно до подальшого розрішення конфлікту. Добре, а от якщо до іншого питання перейти, от ми бачимо, як відбуваються протести в Білорусі. І ми от, якщо от придивитись, ми бачимо, що там теж стимулюють усіляко саме націоналістичні настрої населення. І от з вашої точки зору, це така, я так розумію, зброя по зміні режимів, тобто саме націоналізм і розпалювання націоналістичних настроїв для того, щоб мати змогу зробити якусь націоналістичну проєвропейську опозицію всередині Білорусі? Ну, я, по-перше, глибоко переконаний в тому, що от це намагання от руйнації Білорусі в тому вигляді, в якому вона є на сьогоднішній день, це частина довгострокової такої стратегічної операції, яка була спрямована на повне знищення навіть нас, значить, залишків Радянського Союзу. І це реалізація глобального такого плану, який ще на кордоні кінця 50-х, початку 60-х випрацьовувався в глибинах стратегічних центрів Сполучених Штатів Америки. І це були задачі, ми їх можемо зараз проаналізувати. Ну, це дискредитація, розвал світової системи соціалізму. Вона абсолютно успішно була реалізована.
Це дискредитація і значить, апеляція до авторитарної ролі комуністичної партії. Це дискредитація робочого класу. Ну, це був такий ідеологічний міф, на якому вибудовувався Радянський Союз і партійний авторитет. Це національний розкол, це релігійний розкол. Ми бачимо поетапно реалізацію всього цього на всьому пострадянському просторі. Ну, стійкість, наприклад, там азіатських держав, вона трошки інша, бо там свої більш, можливо, навіть вибудовані на релігії комфортні стосунки в самому суспільстві. Україна, вона історична, і так мала складну історію. І ми всі розуміли, наскільки за вухо були стягнуті дві частини України, виходячи із історії. Там. Ну, я розумію, от моє дитинство пройшло в Чернівцях, на Буковині. І от я абсолютно спокійно, я бачив це, я люблю Західну Україну, знаю неймовірну кількість людей, але я ж бачу, хто на сьогоднішній день. Самі такі темні маргінали, які повилазили десь звідкись, але вони насаджують те, що от ми тут такі, а от все інше це не таке. І в Білорусі намагання точно такі. Ви знаєте, я був у справах ще в 18-му році і був, причому, від Мінська до Гродна. А Гродно – це ж кордон з Польщею. І от західні, я коли повернувся і після того тут, значить, в Мінську там спілкувався з аналітиками, після тут мав таку можливість, вони кажуть, слухай, у нас так само вже давно проблема, і вона не виникла вчора. Оце розгойтування за рахунок прозахідних настроїв, апеляція до того. А я дивився, я приїжджав, я бачив, наскільки краще Білорусь почуває себе по відношенню до України. І там немає абсолютно, ви не побачите під містами там от таких котеджних фантазій, як от під Києвом є або щось. Більш того, я в минулому році зустрічав з друзями, нас запросили офіційно, ми делегацію їздили туди, ветеранів, моряків. Ми разом зустрічали День військово-морського флоту. Є місто Речиця під Гомелем, ну, тобто недалеко від нашого кордону. Невеличке містечко, слухайте, воно вишукано, воно вилизано, воно... А люди, ну, ми бачили систему стосунків, їх же неможливо придумати. Ми бачили системи відносин людських, стосунків, культуру, яка нас очолювала, все інше. Люди не жирують, але з іншого боку, там устрій, який дозволяє існувати, розвиватись, промисловості, мати достатньо високі соціальні стандарти. І ми дуже чимало для себе задавали питань. І от це розгойтування, тобто Білорусь, вона вже давно під прицілом. А чому, крім того, ми ж розуміємо, що і Білорусь, як Україна, і вона партнер значно більше. Більше от ми нещодавно з колегами там по Українському інституту політики аналізували властивості і потенціал військовий саме Білорусі. І коли там були різні точки зору з точки того, що там і сучасна техніка, там, я сказав, що головне, ви маєте розуміти, що дуже багаторічна взаємодія Збройних сил Білорусі з Росією, вона ж в першу чергу формується на рівні управління, на рівні формування задач, бачень, сучасних технологій керування всіми військовими процесами. І це не просто так. Я, чесно кажучи, абсолютно не очікував якогось там розвитку скандалу. Я розумію, що не дуже вдало Лукашенко підсунуло цей скандал цими бійцями з ЧВК. Тому що не ставив під сумнів, що стратегічні намери і партнерські відносини між Росією і Білорусією, вони будуть базовим, так сказати, аргументом, який взагалі буде вирішувати судьбу Білорусі. І я і бачу це зараз. Тому мене, знаєте, от що страшно бачити і читати в соцмережах, що от скільки і у нас таких коментаторів, і з білоруської сторони, вони покупаються на ці всі абсолютно постановочні речі. Вони повторюються з точністю до якихось там кадрів з Майдана. І цей штучний бруд, і ця крупномасштабна там планіровка дій
правоохоронних органів і повна відсутність об'єктивної інформації з точки зору тих, хто піднімає бунт, хто займається руйнацією, хто готує там, значить, страшні напади, в тому числі і загибель цього бомбіста. І ми ж бачимо, от, знаєте, як під копірку зроблені речі. І чимало ж людей це і в Білорусі самі хапають. От як так можна там? От я з білоруською сьогодні буквально переписуюся. А як ви вважаєте? Я кажу, ну люди бунтують проти державного устрою. Вони йдуть з камнями, з зброєю на правоохоронців. І ви пишете, що правоохоронці не прави. Я кажу, що їм треба зробити? Скажіть мені, будь ласка. В одній руці тримати гучномовець, а в іншій, мабуть, букетик фіалок. Ну, як ви це собі уявляєте? Ну, не можна так. Ну, ми ж чомусь не дивуємось, коли це відбувається в странах Західної Європи, де абсолютно вони, якщо вважають, що це... В Америці. Да, абсолютно. Там немає навіть і оцінок такої жорстокості. Ми чомусь там кажемо, так там же демократія, там можна. А що тоді у нас? А от у нас не можна, бо у нас кожен може відкрити рота і щось розповідати, там, фантастичні речі. Ми навіть не, ви знаєте, є оці двойні стандарти, от штамп такий, значить, да, журнал, от ми там двойні стандарти в застосуванні закону. Я не знаю, скільки рівні стандартів в Україні. Ну, ми з цього приводу, ну, абсолютно роздержавлена страна, де, знаєте, правоохоронна система не здатна виконувати свої функції, або якщо вона їм і займається, дуже вибірково. Ми неймовірно слабкі там в своїх зовнішніх якихось діях, тому що у нас може президент десь офіційно заявити одне, а тут же всередині, в кулуарах, там, значить, навіть Міністерство зовнішніх справ можуть виникнути абсолютно інші і протирічиві коментарі. Ну, от все от так. У нас головною людиною дієвою є людина, яка займає неймовірну посаду керівника Офісу Президента. Хоча я не знаю такого функціоналу, і я не знаю жодної цивілізованої держави, де керівник Офісу там, ну, або адміністрації Президента... Більше, ніж Президент. Так, да, ну він, ну, майже так. І от він можливо. У нас... Ну, це, знаєте, це тягнеться від, ну, від примітиву взагалі бачення того, що має відбуватись. У нас мають бути договорники... У нас, от тому і перший на цій посаді був пан Богдан, якось зараз з рожогами його Тесла, знову його там... На жаль, час нашої програми вичерпаний. Я дякую, що завітали до нас до ефіру. Я дякую, що запрошуєте. З нами був Сергій Шабовта, міжнародний експерт з питань безпеки. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!